глобальна допомога держави на створення чи розвиток власного бізнесу. Ну, сферою зайнятості займаюся давно і розумію, що самодостатньою є держава, де є можливість одночасно розвивати великий бізнес, так, забезпечуючи кадрами, і з іншого боку є можливість самореалізації. І ось нарешті той проєкт, якого ми очікували дуже багато років. Цей проєкт дає можливість кожній людині, кожному громадянину України від 18 до 63 років подати заявку і отримати грант на створення або розвиток власного бізнесу. Тобто, бачите, на вагах і створення, і розвиток. Це дуже добре. Ви, мабуть, чули, що є таке поняття «є робота». Наступний сайт. Що мені, як керівнику обласної служби зайнятості, яка займає певну нішу в процесі надання мікрогрантів, подобається? Про те, що документи подаються без будь-яких контактів за волею громадянина через додаток «Дія бізнес». Тобто, кожен громадянин заходить, вивчає цю програму. Якщо, звичайно, є проблеми, знаєте, ну, з заходженням, створенням електронного цифрового підпису, із створенням бізнесу, ну, вже покладання бізнес-ідеї вже дійсно у заявку, в цьому допомагає служба зайнятості. А так, немає ніякої складової. Тому запропонував. Тому дійсно, я думаю, наша інформація буде цікава всім, всім креативним, всім, у кого не достає коштів для створення свого бізнесу, або хто вже хоче розвинути свій бізнес. Що ж таке є робота? Це мікрогрант на суму від до 150 гривень. Або 250 тисяч гривень. Зразу в мене завжди, як в аудиторії працюю з підприємцями, мені говорять, а під який відсоток? Безвідсотково. А на повертається він чи ні? Кажу, так, на поворотній основі. Але ось ми з вами йдемо. Що передбачають ці мікрогранти? Це розвиток зайнятості людей, офіційної зайнятості. Якщо ви отримуєте грант до 150 тисяч, ви створюєте грант на 3 роки, ще раз підкреслюю, грант на 3 роки, на 2 роки ви створюєте одне робоче місце, офіційне, із заробітною платою на рівні, ну, це може бути більше, але не менше, ніж гарантованою державою мінімальною заробітною платою. Якщо ж ви берете до 250 тисяч, від 150 до 250 тисяч гривень, ви створюєте два робочих місця. Ну, мені говорять теж, коли обговорюємо цю ситуацію, ну, ви знаєте, ми не знаємо, як чи зможемо повернути, чи ні. Якщо ви прийняли рішення, якщо ви серйозно хочете будете займатися бізнесом, сума гранту зменшується на суму податків і зборів, які ви заплатите за бізнес, це ваші податки, за певні навіть там оренда землі, ми думали, що входить туди, так, бо це податкове визначення, за найманих працівників ЄСВ і за себе єдиний внесок. Тобто у нас є ті отримувачі, які йшли в перші хвилі в минулому році, це було в другому півріччі, які вже закрили свій мікрогрант.